кулаками та ножами. Компанія 18-річних підлітків побила у Житомирі водія тролейбуса і пасажира, який за нього заступився. В одного із нападників був ніж. Свідки викликали поліцію і швидку патрульним. Аби заспокоїти агресивну молодь, довелося застосовувати газові балончики. Водія госпіталізували із труском мозку, закритою черепно-мозковою травмою та забоями. Через що стався конфлікт, з'ясовувала Олена Кузнєцова. Тетяна бачила, як молодики били водія тролейбуса. Просить не показувати обличчя, поживе у цьому районі і боїться їхньої помсти. Каже, у салоні у годину пік разом із нею було багато пасажирів. Люди переполошилися, коли молодики почали кидати у вікно каміння і гупити по склу. Вони догнали, став один бити в заднє стекло, один в двері водітельські. Ще він не встиг відкрити взагалі всі двері. І то водітель вийшов до нього зауваження зробити. Тетяна каже, парубки витягли водія із кабіни і били кулаками і ногами. Пасажири кинулися захищати. Щинилася бійка. В одного із нападників помітили ножа. Коли вони били, то жінка якось почала крикнула, що в одного ніж. І я якраз розмовляла з поліцією, діжурним поліції. Я їй кажу, що є в них ніж. Коли на виклик прибули патрульні, сутички ще тривали. Поліції довелося застосовувати газові балончики. Серед цієї групи молоді було троє хлопців, двоє дівчат. Хлопці 99-го року народження, тобто їм всім по 18 років, вони жителі обласного центру. Серед них є такі, що вже неодноразово потрапляли в поле зору поліції. 31-річного водія тролейбуса забрала швидка. У нього струс мозку та перелам ребер. Але від госпіталізації чоловік відмовився. Каже, зробив зауваження компанії, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Не очікував, що молодики відреагують так агресивно і почнуть бити тролейбус, потім його, а далі пасажирів. Став, кажу, що ти робиш? Вони якраз другий дергає. Я ж не замітив, що їх там пару чоловік. Другий дернув за руку і вперед, і накинулися. Пасажири почали вже, як то кажуть, заступатися. Так уже їх почали, як то кажуть, переключилися, вже там і дідушку одного побили, хорошо так побили. Трьом хлопцям з компанії поліція уже оголосила про підозру. За хуліганство їм загрожує до 4 років позбавлення волі. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор 2+2.